Может быть, как кому-то там игра снова не понравилась. Может, мало били, может, мало комбинировали. Ну, в этой игре сегодня нужен был результат, которого мы достигли. Тот план на игру, который вот перед командой стоял, практически все было выполнено. Скажите, брати, в наші ворота було 4 удара, 3 гола. Бездарні дії в обороні деяких гравців привели до того, що ми отримали перший гол. Дуже легко нам забили. Другий гол, то взагалі таке враження, що берези стояли в защиті, не в защитники. Ну і фактично при счеті 2-0. Не може перехопили ініціативу, простояв от, вихід один в один. Як кажуть, те, що треба пережити –